Сьогодні ввечері ворогом задано 4 ракетні удари по об'єкту військової інфраструктури в місті Савне на Рівненщині. Обійшлось без людських жертв. Ударною хвилею також пошкоджено близько 30 цивільних об'єктів, це будинки житлові та приміщення центральної районної лікарні. Уже завтра всі наслідки будуть усунуті. Дав доручення про це голові РВА та міському голові. На місці працюють всі силові відомства, слідчі групи СБУ, прокуратури, Нацполіції та підрозділи ДСНС. Друзі, не ігноруємо повітряні тривоги, зберігаємо спокій і йдемо до перемоги.